чули? На вас ідуть скарги за якийсь молоток. Тримінки вашому дуже довго добу. За правами законодавства України заборонюється влаштовувати жуни, а тим більше молотки після 11 годин ночі. Що це було? Ви думаєте, а навіщо такі кровопролитні молоти взагалі випускати? Мої друзі, це моя творчість, і я роблю свій вибір для творчості. Ви можете зробити по-іншому, а я хочу зробити ось так. Якщо ти завинився, зроби цю провину своєю фішкою.